Друзі, продовжуємо. Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена уже не має принципових заперечень проти проходження України до НАТО. Про це пише французьке видання «Le Monde». Білий Дім розраховує, що у випадку перемоги Камали Гарріс вона могла б почати рух у цьому напрямку. Натомість Джо Байден скористався коротким візитом до Німеччини, щоб обговорити, зокрема, актуальні проблеми України із Олафом Шольцем, французьким президентом Еммануелем Макроном і британським прем'єр-міністром Кіром Стармером. Лідери прагнули перш за все скоординувати свої відповіді на план перемоги, який нещодавно представив Володимир Зеленський. Далі до нашого ефіру долучимо експерта з міжнародних відносин мережі ANS Катерину Мосієнко. Пані Катерино, я вас вітаю. Вітаю. Ще одна важлива деталь, яка була у статті «Le Monde», яку я щойно зацитував, коли або ж якщо пані Гарріс стане президентом Сполучених Штатів Америки, зникне табу, написано у «Le Monde», на прийняття України в НАТО. Виходить, на сьогоднішній день при всіх гучних заявах про лояльність до нашої держави це табу таки існувало? Так, це дійсно по факту розріз американської ментальності. Ми переходимо від зняття одного табу до іншого табу. І тут клімат покращився, так, ми бачимо зараз вже заяви з боку Америки, Франція готова підтримати. Але це ще не значить, що в нас буде це рішення. Тому досить зарано зараз вже радіти запрошенню в НАТО. Важливо подивитися в суть, тому що нам не стільки важливе саме рішення, а його якість. Тобто, з якими вимогами до нас прийде це рішення? Чи буде це, наприклад, 20 реформ, які Україна має впровадити, щоб це запрошення стало дійсним, так би мовити. Чи спочатку все-таки буде запрошення, а далі вже буде шлях до виконання цих реформ, до членства повноцінного. Тобто для нас це безпекова гарантія, це про життя, це, власне, про спинення російської агресії. І тут кожне формулювання грає роль. Не просто потрібно зняти табу на запрошення для України, потрібно зняти табу на всі формальні вимоги. Тобто якщо це запрошення, воно має бути повноцінним, воно має бути безальтернативним і чітко передбачати наш шлях. Тобто, от ми його отримали, далі в нас зберігається підтримка, це і фінансова підтримка, і, власне, військова підтримка, далі в нас є реформи до членства. Тобто, не просто дати нам якусь примарну надію, і щоб ми не розуміли, скільки ще років нам доведеться далі за кожну таку реформу, власне, воювати, щоб нарешті отримати все-таки це запрошення. Тому зараз важливо вести перемовини, і мені здається, табу, от, власне, щодо запрошення, можливо, частково знято, але от табу, власне, щодо формулювань, ні. Тобто зараз, напевно, країни дискутують, в якій формі має прийти це запрошення, які будуть оці вимоги, чого вони будуть стосуватися, як це вплине на альянс. Тобто ціла купа питань на столі, і тут, знову ж таки, консенсус. Консенсус, зокрема, Угорщини, так? Тобто Угорщина, яка всюди намагається максимально нам перешкоджати. Тому, скоріш за все, ми ще дуже на початку перемовин, хоча треба радіти, звичайно, що перемовини вже почалися, і це було першим питанням в плані Зеленського, в плані перемоги. Тому нарешті серйозне ставлення з боку співрозмовників в Вашингтоні. Ну, судячи зі всього, дискусія в Альянсі буде не м'якою. До прикладу, президент парламентської асамблеї Північно-Атлантичного альянсу Джері Коноллі каже, що він відкидає пропозицію президента Зеленського замінити війська Сполучених Штатів Америки у Європі підрозділами Збройних сил України після війни. Каже, що ця пропозиція недоречна і навіть шкідлива. Чи розумієте ви таку різку оцінку? Це, звичайно, політичні тенденції. Тобто дуже зараз багато пов'язано теж з виборами, різкі заяви. Насправді, якщо дивитися зараз на стан готовності української армії і, власне, яку роль українська армія відіграє в підготовці армії НАТО, то мені здається, це твердження, як мінімум, нелогічне. Тобто вже зараз тривають спільні навчання, вже зараз українці діляться досвідом з НАТО. Тобто дійсно не бачу логіки в тому, що вони якимось чином можуть бути некорисними або навіть шкідливими альянсу. Можливо, йдеться про питання, власне, досягнення консенсусу, розбалансування сил, якісь внутрішні аспекти. Але насправді це не важливо. Важливо те, що дійсно може захистити Європу.
І наразі це українська армія по факту, тому що армія НАТО наразі вона готується, вона проводить якісь реформи, але захищає Європу українська армія. Тому мені здається, вже після перемоги буде більш зрозуміло, якими будуть кроки. Але звичайно сумніваюся, що будь-яка з країн ЄС відмовиться мати хоча б частину української армії на власне в своїй країні, бо це величезне посилення, це практичний бойовий досвід, знання, навички, розробки. Мені здається, що вишикується черга з країн, які будуть власне раді мати представників нашої армії для того, щоб проводити спільні навчання. Угу. Пані Катерин, з вашого дозволу, давайте поговоримо про нашого сусіда, про таку країну, як Молдову. Напередодні там відбувалися вибори і відбувався референдум. І дуже активно ми спостерігали за цим референдумом, тому що кожну годину ці показники мінялися, і все-таки вони цей референдум закінчився тим, що більшість виборців висловилися за вступ їхньої країни до Європейського Союзу, але перевага зовсім невелика. Чому, на вашу думку, так сталося, що практично половина громадян країни не хоче вступати в Європейський Союз? Це дія російської пропаганди? Абсолютно, і мені насправді спадає на думку ця фраза про те, що виграли битву і програли війну, тому що битва за референдум виграна, але оця глобальна війна проти російських наративів, власне, війна не Молдови, війна Європейського Союзу, вона, на жаль, програна, тому що скільки років було підготуватися до, власне, і референдуму, і виборів президента, але недостатнім виявилися, на жаль, дії партнерів. Тобто Росія як мала серйозні впливи через зовсім зрозумілу стратегію, яку вони відточували ще в Україні з 2013 року. Тобто через підкуп, корупцію, через медіа, через тролів, ботів і всю їхню інформаційну стратегію. Той час, коли Європа, власне, вкладає просто кошти, так вони в Молдові будують дороги, вони в проросійських регіонах намагають інфраструктуру відбудовувати. Але от чомусь в медіа звучить про те, що це зробила або Росія, або зовсім про Європейський Союз не згадується. Тобто програна комунікація зараз наразі. І ми бачимо, що є дуже маленький термін її відновити, тому що ситуація хитка не тільки в Молдові і в Грузії. Ми бачимо зараз серйозні події відбуваються, триває агресія Росії. І, власне, мені здається, Європейському Союзу потрібно більш стратегічно подивитися на регіон і зрозуміти, що це фронт, що це гібридна війна проти Молдови, проти Грузії, проти регіону. Це імперський наратив, який Росія продовжує втілювати на практиці через свої тактики, які відпрацьовані. А далі, коли вони вже мають досвід, як це працює під час виборів, ці тактики застосовуються в країнах ЄС. Тобто наближаються вибори у Німеччині, тільки пройшли вибори у Франції, Європарламент, всюди є російський слід. Тому тут, здається, нашим партнерам треба нарешті серйозно продумати, яка стратегія протидії, які відповідні органи Євросоюзу цим будуть займатися, тому що просто питанням коштів ЄС це наразі вирішити неможливо. Треба до цього ставитися дійсно як до фронту, на якому потрібна перемога. І, власне, досвід України, тому що ми це побороли, були дуже серйозні і залишаються на окупованих територіях гібридні впливи Росії. Ми маємо стратегію, тобто тут Україна – це хороший партнер для спільного втілення цих дій, але часу дійсно дуже мало. Угу. Пані Катерино, ще одне питання. З вашого дозволу, ви як експертка-міжнародниця, можливо, поясните нам, що зараз відбувається, в тому числі і в світовій пресі, куди, де постійно згадується Україну в контексті переговорів. Остання така згадка в виданні «El País», яке пише, що Путін не збирається сідати за стіл переговорів, поки триває просування окупантів на Донбасі і інших напрямках. І якщо Україна не отримує більше підтримки від Заходу, вона не тільки не зможе продовжити відбивати російське вторгнення, але навіть не зможе брати участь у мирних переговорах. Чому за останні кілька місяців цю тему мирних переговорів дуже-дуже активно обговорюють, дуже багато з'являється інформації в західних засобах масової інформації, і вони всі дуже полярні, ці статті, ці думки авторів і так далі?
Звичайно, це ми бачимо вже триває не один місяць і постійно нас схиляють до перемовин, бо для світової спільноти насправді план перемовин – це простіше, ніж план перемоги. Тобто тут дійсно простіше домовитися, шукати постійно якісь варіанти дипломатії, як вирішити це питання, замість того, щоб домовлятися, дозволити Україні бити всередину Росії, дати відповідну зброю, шукати кошти. Тобто зусилля світової спільноти, вони зараз не там. Немає ще розуміння, що перемовини неможливі без повної капітуляції і поразки Росії. Тобто є якесь бажання пришвидшити процес і немає розуміння того, що спочатку має бути дуже серйозна перевага, має бути встановлена справедливість, покараний агресор, і тільки тоді можна говорити про формати перемовин. І, звичайно, деякі партнери дивляться на наші плани, тобто план перемоги, саміт миру, який був, і сприймаються як певні наративи, що Україна щось пропонує, Україна готова. Україна має позицію, тобто йде інтерпретація наших документів, і тому відкривається оцей діалог. В принципі, дуже важливо слідувати нашим пунктам і українській ініціативі. Постійно ми говоримо про те, що це не війна України і Росії, це війна вісі зла. І тут в нас є Китай, є Північна Корея, є Іран, тобто це абсолютно глобальна стратегія. І деякі партнери питають, от у вас є, наприклад, план перемоги, а де ж стратегія втілення? І тут постійно звертаємося до світової спільноти з тим, що стратегія має бути спільна. Тому що це не Україна бореться, це Україна і союзники борються проти всієї вісі зла. Тобто стратегія має бути вироблена з розумінням, що можуть дати нам наші партнери, на що вони готові, і тоді спільно ми зможемо зробити протидію. А шукати шляхи перемовин завжди легше. Це, начебто, на думку деяких політиків, експертів Заходу, знімає проблему. Тобто от поговорили, зробили розподіл територій, і все, війна закінчилася. Це тому, що немає розуміння глобальності проблеми. Що далі, як доміно, світовий порядок почне змінюватися. Якщо Росія не буде покарана, це сигнал для Китаю і, власне, атаки на Тайвань. Це сигнал для інших автократій. Прямо зараз відбувається цей саміт БРІКС, де, власне, половина світу економічно ділить, власне, і намагається знайти рішення альтернативне до нашої системи американської, демократичної, європейської і всіх інших союзників. Тобто це глобальна боротьба, і мені здається, деякі, на жаль, країни ще досі цього не усвідомили. Хоча бачимо позитивні зміни, але все-таки ще дуже багато треба пропрацьовувати з нашими партнерами для того, щоб вони реально розуміли масштаб цієї війни. Пожалуй, пані Катерину, спасибі величезне, що ви вийшли в ефір, поділилися експертними думками. Бережіть себе і, звісно, до наступних скорих зустрічей. Катерина Мосієнко, експертка з міжнародних відносин мережі ANTS, була з нами на прямому зв'язку.